my friend. Привіт, друже. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство з підручником «Англійська мова» для 3 класу. Я сподіваюся, що ти добре провів канікули і знову приступаєш у новому році, новому навчальному році з новими знаннями та з новими силами до вивчення англійської мови. А я тобі у цьому буду допомагати. І почнемо ми з першого уроку. Тема у нас називається «Повторення». Урок номер 1. Повторюємо слова та римівки. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати слова та команди, вивчені у 2 класі. У матеріалах до уроку ти знайдеш аудіотрек з цим чентом, з цією римівкою. А я тобі допоможу зараз прочитати та перекласти цю римівку. Почали. Stand up straight, then sit down. Піднімися і стань рівно, потім сядь. Say hello and turn around. Скажи привіт та повернися. Touch your nose, wink your eye. Доторкнися до носу та покліпай своїми очима. Blow a kiss and say goodbye. Надішли повітряний поцілунок і скажи «бувай». Прочитай ще раз цю римівку самостійно і прослухай її і повтори за диктором. Вивчи її. А ми переходимо до вправи 2 на сторінці 6. Exercise 2, page 6. Say the chant and mime. Розкажи римівку та покажи її рухами. Stand up straight. Піднімися зі стільця. Then sit down. Потім сядь. Say hello. Скажи комусь привіт. And turn around. І повернися. Touch your nose. Доторкнися носу. Wink your eye. Покліпай очима. Blow a kiss. Надійшли повітряний цілунок. And say goodbye. І скажи бувай. В принципі, у нас на малюнках в праві 1 зображені усі рухи, які потрібно тобі повторити. Спробуй ще раз розповісти цей віршик, показуючи усі дії рухами. Exercise 3, page 6. Think of some more commands. Придумай інші команди. Звучить так наше завдання. Давай ще раз згадаємо команди, схожі на ті, які були у вірші. А я тобі допоможу. Ось, наприклад, деякі команди, які вживаються у класній кімнаті при вивченні мови. Ну, наприклад, open your book, close your book. Відкрий книгу, закрий книгу. Stand up, sit down. Встань, сядь. Ask, запитай. Answer the questions, дай відповідь на питання. Listen to the teacher, слухай вчителя. Draw, намалюй. Count, порахуй. Write, напиши. Read, прочитай. Третій рядочок. Sing, заспівай. Listen, слухай. Look, дивись. Say hello, скажи привіт. Speak English, розмовляй англійською. Take your book out, візьми свою книжку. Put your book away, поклади свою книжку. Write on the board, напиши на дошці. Match, поєднай. Clean the board, витри дошку. Point, покажи. Come here, підійди сюди. Raise your hand, підніми руку. Work in groups, працюй у групах. Work in pairs, працюй в парах. Come in, підійди, зайди, увійди. Do your homework, виконуй домашню роботу. Think, думай. Be quiet, будь тихішим. Help each other, допомагай один одному. Bring your supplies, принеси свої всі речі. Don't sleep, не спи. Don't talk, не розмовляй. Don't cheat, не списуй. Don't be late, не запізнися. Спробую запам'ятати та відтворити ті команди, які були додатковими, які ми зараз тільки що з тобою читали та перекладали. А на сьогодні все.
Я бажаю тобі натхнення у вивченні англійської мови у новому році. В цьому році у нас буде новий формат уроку, ще буде, крім аудіювання, ще й відео до уроку. Тому я сподіваюся, що буде краще розуміння матеріалу. А на сьогодні все. See you later. Bye!